На передовій сьогодні 3 провокації. Бойовики обстрілювали українські позиції на Донецькому та Маріупольському напрямках. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Неспокійно і в районі Горлівки. Докладніше про ситуацію там розкаже Ігор Левинок. Применяют они и минометы, 82-й, 120-й калибр. По населенному пункту прилетают? Прилетают, то есть им все равно куда бить. Передова в районі окупованої Горлівки. Ділянка фронту, яку утримують наші піхотинці. Довжелезні окопи. Від укріплення і до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Ні, вони нас з 5 можуть сторон обстріляти. По-разному. Ворога видивляються і наші армійці. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність окупантів, устиг врятуватися. Дав адекватну відповідь. Вчора лазили, сьогодні щось не видно їх. Так, нормально. Снайпер, пулемет где-то откуда-то. Начинают кошмарить потихоньку, провоцировать, щоб дали ответку. Но прицельно. Якщо вони б'ють, то вони стараються как бы, прицельно. 1,5 місяця тому на цій позиції ворожий снайпер Сергієві поцілив у ногу. На щастя, куля пройшла на виліт, солдат уже знову в строю. Наскоро там пройшлися, перебігали дорогу якраз, от ворот хляпнув. Обалюють ще, а так нормально, жити можна. Військовики пояснюють особливість цих позицій. Вони ніби клином урізалися в лінію оборони супротивника, тож нападу можна чекати звідусіль. Не работает с 4-5 сторон. Бывает, делает вылазку, делает вылазную 6-ю сторону. Ого, это как? Ну, образно, когда мы не ждем, что они там есть, а они вылазят и оттуда. Про Вовка, про Мовка, и він якраз тут. Армійці спостерігають на тому боці рух бойовиків. В Ельнику 2 наблюдателя в белых маскалатах. Це що? Армійці помітили на тому боці ворожу активність. Зав'язалася стрілянина. Військові наказали нам цей момент пересидіти в бліндажі. Ось так і минають воєнні будні. І хлопці кажуть, вони тут, аби в Україні був мир і було свято. Всю Україну поздравляємо з Новим Годом, з Рождеством. Тобто, всіх їм благ, все це. Пусть відмічають, будуть впевнені, ми свою задачу виконаємо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал Інтер.